В ефірі новини у студії Тетяна Мандель. Вітаю у цьому випуску про таке. Акція «Відповідальний пішохід» відбулася сьогодні в Ужгороді. Ужгородські студенти створили сервіс, який дозволяє робити замовлення без офіціанта. Акція «Відповідальний пішохід» відбулася сьогодні в Ужгороді. Її організували закарпатські патрульні поліцейські. Вони долучили школярів загальноосвітньої школи номер 6. Захід є всеукраїнським, повідомила речниця патрульної поліції Закарпаття Марія Туряниця. Учасники наносили попереджувальні надписи на тротуарі для привернення уваги пішоходів. Детальніше в сюжеті. Школярі разом із патрульними наносять балончиками попереджувальні надписи «Велосипедист», «Візьми дитину за руку», «Зніми навушники» та «Сховай телефон». Зробили це на пішохідних переходах на проспекті Свободи та на вулиці Минайській. Учень 7 А Олександр Тимчик розповідає, чому варто бути уважним пішоходом. Так, я спішив до школи і я хотів встигнути. Я не подивився по сторонам і вийшов, мене і машина так різко зупинилася. Я хочу показати, що дотримуватися дорожніх правил – це дуже важливо для безпеки людини, яка переходить через дорогу. Долучилась до акції «Відповідальний пішохід» і учениця 7 А Богдана Крупчак. Важливо дотримуватися правил, тому що життя важливіше. Потрібно декілька хвилин зайняти, щоб вивчити ці правила. Потрібно знати, подивитися спочатку вліво, потім вправо і переходити. І потрібно дочекатися, щоб всі машини остановилися, тому що життя важливіше, ніж декілька хвилин. Долучили до акції школярів ЗОШ номер 6, бо заклад розташований близько до пішохідних переходів, пояснює інспектор із зв'язків з громадськістю патрульної поліції Ольга Мартин. Наші локації були зроблені з дітьми, саме з учнями, тому що ми проводимо з ними профілактичні бесіди в школі, але коли долучаємо їх до акції, то вони більше звертають увагу на саме дотримання правил дорожнього руху, коли працюємо безпосередньо з ними. Дуже часто виникає у нас проблема з тим, що, можливо, і не сам водій став причиною дорожнього транспортної пригоди, а неуважність самого пішоходу. За словами речниці патрульної поліції Закарпаття Марії Туряниці, з початку року в області зафіксували 19 випадків ДТП за участі пішоходів та велосипедистів. Це близько 5% від загальної кількості аварій. Якщо пішохід порушує правила дорожнього руху, то для нього передбачено адміністративну відповідальність. Якщо патрульний поліцейський виявить, що пішохід порушує правила дорожнього руху, скажімо, перейшов проїжджу частину в невстановленому місці, перейшов на червоне світло світлофора. У такому випадку патрульний може винести на нього постанову у формі попередження або штрафу, де розмір складає 51 гривню. Закон про функціонування української мови як державної підписав сьогодні президент України Петро Порошенко. Я пам'ятаю нашу зустріч задовго до виборів, де ми чітко домовилися про те, що закон має бути. І це відповідає принциповим інтересам українського суспільства, української держави, українського народу. Я, до речі, сподіваюся, що і нова влада також, ретельно проаналізувавши закон, буде імплементувати його норми в життя, підтримує, бо це є ключова державницька позиція існування української держави. І сьогодні цей історичний день для мене висока гордість, висока честь поставити підпис на цьому документі. У законі про забезпечення функціонування української мови як державної йдеться, говорити українською мають на роботі державні службовці, медики, військові, судді, а також президент та депутати. На телебаченні українською має бути 90% матеріалів, у пресі та на радіо більш ніж половина. Не поширюється закон на приватне спілкування чи релігійні обряди. Начальника одного з управлінь Закарпатської облдержадміністрації затримали працівники прокуратури та управління захисту економіки. Про це сьогодні повідомила речниця прокуратури в нашій області Марина Безега. За її словами, затримали його вчора, 14 травня.
Посадовця викрили в його робочому кабінеті безпосередньо після отримання ним вказаної суми хабара. 400 доларів він вимагав від закарпатця за сприяння у вирішенні питання щодо переоформлення права власності на транспортний засіб, який належить інваліду. Посадовця затримано, поміщено до ізолятору тимчасового тримання, до обрання йому судом міри запобіжного заходу. Ситуацію нам також прокоментував заступник голови Закарпатської ОДА Ярослав Галас. Позиція адміністрації така, що якщо людина насмілюється вимагати і брати хабарі, то вона мусить бути готова, що її спіймають і доведеться відповідати за статтею Кримінального кодексу. І вигороджувати когось адміністрація принципово не буде. Один із сайтів дав прізвище заступника голови і написав, що це його затримали. Це не заступник голови ОДА, був, а начальник управління у складі структурного підрозділу. Департамент соціального захисту населення. Ужгородські студенти створили сервіс, який дозволяє робити замовлення без участі офіціанта. Наші журналісти поспілкувалися із розробниками. Більше розповість Оксана Ушакова. Ідея створити програму виникла минулого літа. Четверо ужгородських студентів та 16-річний школяр влітку сиділи в кафе і чекали на офіціанта майже годину, каже Микола Кошун. Ідея виникла, ми взагалі хотіли оптимізувати якусь сферу, вибрали сферу обслуговування. Ми бачили проблему в тому, що коли ви приходите в заклад, ви занадто довго чекаєте на офіціанта. Тобто великий потік людей в закладі і офіціанти просто не справляються. Над розробкою спеціального мобільного додатку компанія працювала 4 місяці. Назвали сервіс QR Waiter. Завдяки ньому замовлення у кафе можна зробити онлайн, без офіціанта. Де заклад? Локації? Підтверджуємо геолокацію, система розуміє, що ви заходите. Вже робимо. Як працює програма, розробники запропонували протестувати в одному із ужгородських кафе. Це досить економить час, особливо якщо люди замовляють на терасі, і нам не потрібно виходити і віддавати, ну, розповідати щось або давати меню. Вони можуть замовити безпосередньо через свій телефон, через програму. Клієнт закладу Євген Сорока робить замовлення через мобільний додаток. Смартфоном відсканував QR-код, який знаходиться на столі. У браузері гаджета відкрилося електронне меню закладу. Зайти через спеціальне приложення і зробити необхідне замовлення, і тобі принесуть його буквально за декілька хвилин. Компанія з 5 авторів запатентувала свою розробку, каже Микола Кошун. Наразі хлопці думають над новими програмами, які б спростили роботу громадських закладів. Акція з прибирання сміття під час пробіжки відбулася сьогодні в Ужгороді. Долучилося до заходу троє людей, розповіла співорганізаторка акції Надія Глуханич. Місцем для прибирання під час пробіжки обрали територію біля парку Перемоги. Чому саме Кирпичку ми вибрали локацію? Тому що сам парк дуже цікавий тим, що тут дуже своєрідна флора і фауна. І знаходиться у забудованому місці, і майже в центрі міста Ужгород, а по суті майже ніяк не облаштований для відпочинку. І ми хочемо звернути увагу людей не тільки на сам рух плогінг, але й на парк Перемоги. Я назбирала десь 5-6 кілограм мусора. Це загалом бутилки або якесь сміття, таке, яке люди лишили після пікніку, не зібрали після себе, наприклад. Цим завершуємо наступний випуск новин. Дивіться о 20:30.